Доброго дня. Мене звати Наталія Мельченко. Я консультант з освіти за кордоном, коуч вибору професій. І проект «Освіта у Європі 11 років допомагає абітурієнтам вступити в університети Європи. Сьогодні Словаччина і спеціальність інформаційні технології. Особливість вступу в Словаччині. Ну, по-перше, прийом документів або до 1 березня, або до 31 березня, іноді на таку спеціальність до 30 квітня. Потім добір або друге коло вступу. З початку червня є вступні іспити словацькою мовою, наприклад, тест письмовий, усна частина з математики. Можна вступити на спеціальність інформаційні технології без вступних іспитів і без мовних тестів. Найголовнішим у такому випадку стануть оцінки з 8 по 11 клас, оцінки в додатку до свідоцтва про повну середню освіту і результати мультипредметного тесту з математики. Зверніть на це увагу, це з'являється першим. Щоб не бути відрахованим, мову словацьку потрібно знати не менше, ніж на рівень B1. Є навчання словацькою, воно безкоштовне. Є навчання англійською, воно платне. Вступна кампанія стартує в грудні, листопад-грудень. Поки ви ще навчаєтесь в 11 класі або на випускному курсі українського коледжу. Тобто вступ розпочинається за 6 місяців до того, як ви завершите навчання в українській школі. Особливості спеціальності. Це технічна і інженерна спеціальність. Вона має першу ступінь – бакалавріат, вона має на першій ступені ще інженерську ступінь, і друга ступінь – це магістратура. Також є третя ступінь – докторантура. Частенько вона платна або безкоштовна, на якій ви можете навчатися інформаційним технологіям. Під цим відео в нашому YouTube-каналі розміщені будуть посилання на те, що таке бакалавріат, магістратура, які кредити в Європейському Союзі. Якщо ви ще поки не знаєте, передивіться це посилання і вам буде зрозуміло. За нашою традицією, перш ніж ти обираєш якийсь фах у якійсь країні, варто подивитися, чи будуть там затребувані такі фахівці, і просто подивитися на сайт пошуку роботи. Зараз ми це зробимо. Є у нас такий сайт «Працюй», «Професія СК» або «Працюй СК», є «Jobs СК», є такі сайти, на яких ви можете ввести, наприклад, IT-менеджер. Google нам перекладає зі словацької, це російською автоматично, або українською, яку ви поставите мову. І ви можете зорієнтуватися, наприклад, фахівці з кібербезпеки, да, отримують від 3,5 тисяч євро на місяць. Менеджер різних там програм і таке інше, віддалена робота, знання англійської мови, там теж є. В принципі, виставити ви можете і край словацький, в якому ви розпочнете працювати. Ну, от навіть молодший менеджер по втіленню програмного забезпечення в Жиліні отримує 1700 євро. Це доволі пристойна заробітна платня для Словаччини, ну, в принципі, як і для багатьох країн Європейського Союзу, які найближче до нас знаходяться. І тут у нас, в принципі, є, ну, щонайменше 4 сторінки різних вакансій. Але ці вакансії вам можуть підказати ще профілізацію або спеціалізацію, або на більш затребувану спеціальність, яку було би сенс обирати. І під нашим відео в Ютубі буде посилання на сайт пошуку роботи. Заходьте і дивіться, яка спеціалізація в інформаційних технологіях буде найбільш затребуваною. Ну і рівень заробітної платні теж буде вас надихати отримати таку спеціальність. Взагалі-то більш ніж 10 словацьких університетів мають в своєму арсеналі спеціальності з циклу інформаційні технології. І вступ буває з вступними іспитами і без вступних іспитів. Тобто ми зараз розглянемо державний університет з вступними іспитами, а потім державний університет без вступних іспитів.
Якщо говорити про державні університети, перший, який хотілося б розглянути, це університет Коменського в Братиславі. Топовий, статусний, найвідоміший, і він має факультет математики, фізики, інформатики. І на цьому факультеті ми маємо можливість навчатися на прикладній інформатики, біоінформатики, це такий мікс математики, хімії, біології, там ці предмети теж є, інформатика і наука про дані. Що цікаво абітурієнту? Завжди можна перейти на посилання умови прийняття, да? І тут словацької мови, словацька мова буде необхідна, коли ви оформлюєте документи, подаєте приглашку, сплачуєте рекрутаційний збір. Вказано, да? Яка кількість місць, які профільні предмети, які взагалі є на цьому факультеті спеціальності. Все це можна дослідити, вивчити, проаналізувати. Вступні скоушки, тобто екзамени з математики будуть. На що варто звернути увагу? Ну, по-перше, звернути увагу варто на те, що у нас пакет документів подається до 1 березня. Крім того, документи подаються або в електронному вигляді, або надсилаються поштою. Все словацькою мовою має бути, тобто вже перекладено судовими перекладачами словацької мови. І це довідка про оцінки, і це нотаріально засвідчена копія свідоцтва про повну середню освіту з перекладом на словацьку. Сертифікати, грамоти профільних олімпіад дуже цінуються. Квитанція про сплату рекрутаційного збору, нострифікація про документ про еквівалентність ваших документів з іншої країни словацьким документам. Іспит. Вступний іспит складається з письмової та усної частини математики. Умови вступного іспиту присилаються абітурієнту або поштою, або його на електронну скриньку, де буде вказана дата, коли прибути у Братиславу на іспит, що це за іспит, будуть деталі. Крім того, приклади вступних іспитів теж є на сторінці факультету. Буде у нас посилання, ви зможете передивитися, як проходили іспити у попередніх роках, які це були завдання, це посилання. Дивіться текст під нашим відео, це посилання у нас буде. Що хотілося би сказати про університет Коменського? Оцінки мають бути високими, бо це топовий виш Словаччини. Конкурс доволі великий. І крім того, ви маєте прибути у чітко визначену дату, зазвичай це на початку червня, і написати тест з математики, пройти усну частину з математики здати, і потім отримати вже результати, чи ви зараховані, чи ви не зараховані на інформатику, чи прикладну інформатику, тобто ту спеціальність, яку ви обрали. Крім університету Коменського, є іще багато університетів, які мають спеціальності з інформаційних технологій. В коментарях до нашого відео на YouTube-каналі буде перелік цих університетів і назви цих спеціальностей, щоб вам було зручно їх шукати в пошукових системах і дивитися, що би вам сподобалось, яке місто, який університет, які там могли би бути умови вступу. Вступ без іспитів. Приклад такого університету теж є. Відомий університет, Кошицький технічний університет. Знову ж таки, подивимося посилання на цей університет. На цьому університету є факультет електротехніки і інформатики. І у нього є такі спеціальності, як бізнес-інформатика, інформатика, інтелектуальні системи, кібербезпека, комп'ютерне моделювання, комп'ютерні мережі. Тобто потрібно буде розібратися, яка з цих IT-спеціальностей саме ваша. Як це зробити? Ну, по-перше, цікаво було би подивитися на навчальні плани. Зручно на сайті, буде це посилання під нашим відео, є профіль абсольвента, який ви можете відкрити і подивитися, ким може працювати випускник. Тут є такі брошури, це все розписано. Або ви можете подивитися студійний план, тобто відкрити таке PDF-посилання
в якому буде розписано, які саме предмети ви будете вивчати. До речі, ми завжди говоримо, що інформаційні технології – це математика, а ми тут відкриваємо, дивимося, да, от перший рок студія – фізика. Та, стоїть такий на 6 кредитів, це доволі великий курс з фізики. Фізика, математика, принципи комп'ютерного інженерства, програмування, фізкультура, ну і ще основи софтверового інженерства. Ну, я не фахівець з IT, я сподіваюся, що ви знаєте, що це таке. А що стосується умов прийняття, вони теж будуть за посиланням розписані, де ви бачите, що подати можна до 30 квітня такі документи. А далі, засідання приймальної комісії буде 7 червня. Тобто до 30 квітня вже весь пакет має бути підготовлений і там знаходитись. Цікава інформація ще стосовно того, скільки місць є, скільки студентів денної форми може прийняти той чи інший факультет. Да? Ну, наприклад, інформатика 200 людей, да? А там комп'ютерне моделювання там 130. І це теж підказочка стосовно конкурсу для вас і для нас, для всіх, хто займається цим вступом. Ну і далі, що хочу сказати, да? Що документи подаються в перекладі на словацьку мову, це довідка про оцінки. Нотаріально засвідчена копія свідоцтва про середню, повну середню освіту та додаток, все з перекладом словацькою мовою, судовим словацьким перекладачем, квитанція про сплату вступного рекрутаційного збору, дуже цікавий документ, автобіографія, тобто таке мотивуюча ваша життєва історія, чому ви на цьому факультеті, результати олімпіад, результати курсів, навіть якщо ви завершили там навчання там на комп'ютерних курсах, комп'ютерної академії, шах, інші комп'ютерні академії, це все підійде. Результати ЗНО або мультипредметного тесту з математики за 2023 рік, оригінал сертифікату з перекладом словацькою. Ну і нострифікація, документ про еквівалентність документів з іншої країни словацьким документом. В цей університет його можна буде подати після вступу до певної дати. І тут дуже великий такий момент, цікавий, коли ми отримуємо наші свідоцтва про повну середню освіту, скільки часу буде на процедуру апостилізації, на процедуру нострифікації. Отже, це вступ без іспитів в Кошицький технічний університет, який доволі популярний у наших студентів, але потрібно розуміти в Словакії наступне. Оцінки, які ви подаєте з 8 по 11 клас, мають бути гарні. Якщо вони недостатньо гарні, подавайте різні результати олімпіад, комп'ютерних курсів або ще щось. Немає безумовного прийняття на навчання в університет. Університет має право обрати, бере він цього студента чи ні. І він має право відмовити студенту в вступі, навіть без іспитів, якщо його оцінки не підходять. І вступити – це одна історія, а завершити навчання – це інша історія. Це профільна математика. Ми подивилися з вами, що перший же буде предмет фізика на першому курсі, тому проаналізуйте, як ваші справи з цих предметів. Як ви володієте цими предметами, чи у вас є ще все ж таки до вересня місяця, до старту навчання, можливість підтягнути ці предмети і закрити всі свої прогали. Що найголовніше при вступі? Правильно підібрана спеціальність. Мати достатньо знань. Мати відповідний рівень володіння словацькою мовою, щоб ви розуміли лекцію і могли на практичних заняттях правильно оформити свої роботи і правильно їх подати до університетської системи Moodle. Тобто розуміти дуже гарно словацьку мову. Важливо вчасно оформлені документи, оскільки студентом ви стаєте тільки після того, як надана нострифікація. Тобто ваші документи про середню освіту в Україні прирівнені до документів словацьких. До того моменту ви є тільки попередньо зарахованим студентом. Правильно сформована автобіографія, тобто чітко розраховані шанси на вступ, баланс між вашими амбіціями і реальними знаннями з профільних предметів, які ви на сьогоднішній день маєте. Чому ми допомагаємо? Ми допомагаємо зрозуміти ці шанси, ми ретельно досліджуємо оцінки,
Ми розуміємо з досвіду попередніх років, чи є шанс туди вступити, чи ні. Що потрібно написати в автобіографії, щоб все ж ваші оцінки були розглянуті. Ми перекладаємо документи, апостилюємо документи, подаємо документи на нострифікацію, тобто беремо таку важливу частину бумажної роботи, реєструємо студента, сплачуємо рекрутацію, студентський квиток оплачуємо і готуємо пакет документів на подання на вид на проживання. Що стосується того, да, чи варто користуватися послугами там тієї чи іншої агенції. Ви маєте обрати самі, наскільки ви компетентні зробити це чітко, вчасно, зрозуміло, і тому, щоб подати саме туди, де ви будете прийняті. Навіть якщо ваші амбіції самі топові університети, ви маєте розуміти, що там доволі великий конкурс, достатньо складне навчання, і завжди має бути розумний баланс між тим, що ви хотіли би отримати, і які ви маєте вхідні, які ви маєте до цього дані, щоб це все ж таки отримати. Якщо ви не знаєте, яка буде ваша спеціалізація, ми теж розбираємося ретельно з навчальними планами, все ж таки, в якому із моментів, ну, наприклад, в бізнес-інформатиці, чи в комп'ютерних мережах, чи в комп'ютерному моделюванні буде той перелік предметів, які для вас, по-перше, цікаві, по-друге, зрозумілі, і по-третє, ваш рівень математики і фізики дозволяє це освоїти. Я вдячна, що ви переглядаєте наші відео. Пишіть нам питання у коментарях. У наших коментарях ще буде посилання з перелік університетів з тим, які є там спеціальності з інформаційних технологій. Долучайтеся, користуйтесь, консультуйтесь і робіть вдалий вибір, тому що вступ без іспитів це серйозна привілея. Але вступ за оцінками, особливо 8-9 клас, це завжди там є такі оцінки, бувають іноді не дуже гарні. Мають певний такий подвох, як ми кажемо. Так? Тому щиро вдячна, що ви на нашому каналі Education Амельченко, щиро вдячна, що ви переглядаєте наші відео, цікавитесь, обираєте. Якщо ви не знаєте, яку професію обирати, я коуч з вибору професій, приходьте на наш курс вибору професій, і ми там зрозуміємо, чи ви фахівець IT, чи ви не фахівець сайт. Всього найкращого!